Скільки років вашим вухам? Я щойно перевірила, і моїм вухам 30 років. Хочете дізнатися, скільки вашим? Пропоную вам завантажити додаток Hearing Test. Відкриваємо і вибираємо останнє. Не забудьте виставити рівень гучності не більше, ніж 50, щоб не оглохнути. Краще використовувати ось такі навушники. В них мої вуха помолодшали на 10 років. Починаємо тест. Все, що потрібно, це вказати, чуєте чи ні. Чую. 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 І зупинитись там, де ви не чуєте. І вам покаже, що вам 70 років. Напишіть, чи є у вас різниця між вашими вухами і актуальним вашим віком.